Ну а поки ми й далі вивчаємо ситуацію на українських кордонах. До 20 тисяч російських військових могли зібратися поблизу кордону з боку Придністров'я. Так підрахувала преса після прогнозів експертів, що Путін може відкрити проти України другий фронт саме там. У невизнаній республіці Придністров'я і справді зосереджене ціле угруповання російських військ під прикриттям миротворчості. Про ризик нападу на Україну заговорили вже і молдовські ветерани-афганці. Наскільки серйозна загроза, вирішив з'ясувати Сергій Швець і, перехитривши тамтешній КДБ, рушив до Придністров'я. У Придністров'я журналісту просто так не потрапити. Із телевізійною камерою взагалі пустять винятково з дозволу тамтешнього КДБ. Виїхавши з Києва в досвіта, ми приготували спеціальну легенду – пояснення нашої місії. Для її реалізації рушили через Одесу. Саме це місто буде метою російських військ у випадку вторгнення. Одесити знають про загрозу і, хоча й відганяють погані думки, у місті є нервозність. Ну, іноді ходять якісь там слухи, якісь розмови. Опасаємося ми всі. Но какой-то конкретной информации никто не знает по этому поводу. Но тревога есть, а хочется, чтобы этого не произошло. Про ризик на цьому напрямку знає українська влада. Уже з весни прикордонний контроль Придністровської ділянки на посиленому режимі. Крім того, облаштовують додаткову фортифікацію. Ось її видно з дозорної вежі. Ось це частина українського кордону в Придністровському напрямку. Впродовж останнього часу для зміцнення оборони тут викопали рівчак глибиною і шириною 3 метри. Його не перескочиш і не переїдеш. На кордоні служать і офіцери, і контрактники, і навіть додатково мобілізовані. Однак скільки їх – службова таємниця. Всі підрозділи несуть службу в такому режимі, що доба через добу. Тобто весь персонал, їх персоналу постійно більше на самому підрозділі безпосередньо. І, відповідно, більше прикордонних нарядів на самому зеленому кордоні. І не тільки на зеленому кордоні, а й на пунктах пропуска, і додаткові блокпости. Моніторити активність з боку Придністров'я тепер допомагають ось такі новітні безпілотники. Вони дають огляд місцевості, піднімаючись на кількасот метрів. В разі загострення будь-якої ситуації, звичайно, що наші сили, які в нас є, вони передбачені в першу чергу для стримання, скажімо так, наступальних дій чи будь-яких провокацій на кордоні. А також взаємодії з батальйоном територіальної оборони, є резерви і в самому прикордонному загоні так само, і в Південному регіональному управлінні, які готові за потреби виїхати на місце, де буде якесь певне загострення обстановки. Нам вдалося приспати пильність придністровських спецслужб, і ми проникли на територію невизнаного анклаву, який існує тільки завдяки дотаціям із Кремля. Російський військовий контингент обжився тут з 92-го року. Тоді Москві під виглядом миротворчості вдалося відтяти в Молдови частину території і встановити тут свій тотальний контроль за місцевою маріонетковою владою. Адміністрація президента, парламент та й загалом влада Придністров'я тримає міцне мовчання щодо російської загрози в регіоні. Будь-які журналістські запити з цього приводу розглядають як провокацію. Втім, тут досі стоять російські збройні блокпости, як ось цей у Бендерах. Точна кількість кремлівських вояків невідома, але їх щонайменше 1500. У разі чого саме вони готуватимуть плацдарм для вторгнення в Україну. Молдовські експерти говорять, що зручно це робити звідси, зі Слободзейського району. Тут таких висот дуже багато, і з них прострілюється вся місцевість довкола на 360 градусів. Зокрема, і наша земля. Поки що рядові придністровці обережно висловлюються про військову загрозу для України. Не хочемо ніякої війни, ми хочемо бути з міром. Так що, ми не задумуємося, наша країна, що Придністров'я, щоб проти вас. Втім, їх постійно накручує російське телебачення та цілком залежна від Путіна влада. Армія нещодавно провела танкові навчання. КДБ розповідає про обстріли кордону з українського боку та закликає готуватися до силових провокацій від українців. Це дає результати. Легальний пасажиропотік в Україну за останні місяці зменшився на третину. Місцеве населення можна підняти воювати за руський мір. Тим паче, воно цілковито підтримує політику Путіна і мріє про об'єднання з Росією. Озброїти придністровців нескладно. Від 14-ї російської армії тут залишилися величезні склади стрілецької зброї та боєприпасів. Однак без підтримки росіян придністровці навряд чи посунуться в Україну. Хоча й можуть перерізати ось цю залізницю біля самого кордону. Наш автомобіль проїхав увесь південь Придністров'я. Ми шукали ознаки посилення російської військової присутності, переміщення техніки та особового складу, розташування протиповітряних та ракетних підрозділів.
прямих доказів немає. Та недооцінювати ситуацію не варто. Молдавани, наприклад, дуже добре пам'ятають війну із сепаратистами на Дністрі, яких активно, не ховаючись, підтримувала військами Росія. Так само, як сьогодні на Донбасі. На цьому цвинтарі покоїться і жертви 92-го року. Разом із ними Молдова втратила тоді частину своєї землі. Один із винесених уроків – пильнувати будь-які дипломатичні та військові рухи Кремля. Тепер це, очевидно, доля України – постійно бути у військовому тонусі. Сергій Швець, Вадим Вербати, СН Тиждень, 1+1.